кожного є своя втрата, і в нас, яка дає нам сили рухатися вперед і не відступати назад. Алла Кваш, запрошую до слова. Доброго дня. Я сьогодні хотіла вас запросити у вимір власного болю і болю тисяч матерів і батьків, дружин, дітей, сиріт, братів і сестер загиблих. Коли Україну підступно підштовхнули у вир кровопролиття, наші рідні, керуючись обов'язком, пішли захищати Україну. І назавжди залишились сторожами вічності на полях українського сходу. Мене, матір, як і тисячі інших родин загиблих, цікавить тільки одне питання. За що загинула моя дитина? Чи покарані винні у розстрілі на Майдані? Чи покарані винні Іловайського і Дебальцевського котлів? Я б хотіла сьогодні звернутися до можновладців і сказати, що вони не плакали над нами, хай плачуть над собою і над своїми дітьми. Кров наших рідних на них і на їхніх дітях до 12-го коліна. Девізом мого сина були такі слова: до Бога душу підіймати, йдучи в шаленій боротьбі, життя трьом цінностям віддати, а честь залишити собі. Для мене, як і для мого сина, цими трьома цінностями є Бог, Україна і родина. Я закликаю всіх родин загиблих стати в стрій замість своїх рідних. Рівняння на наших синів. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую за увагу!